Тепер зі сну, спостерігаючи, як за порогом клуні понуро похитувалися під дощем коноплі, все явилося ще у темніших тонах, ще очевиднішою була наша приреченість. День-два, максимум, на що ми могли розраховувати, поки руски кинуться пропажі своїх. А тоді цей спорожнілий ліс, з якого, якщо подумати, то й нема куди відступати, що колись повнився голосами хлопців і був свідком того, як ми починали і куди верталися з рейдів, і де ми прощалися з братом, завтра стане нашою могилою, так само, як учора став могилою наших ворогів. Але тут ці ублюдки нас не поховають і людям не дадуть поховати. Вони кинуть нас під школою, як раніше не раз робили з нашими хлопцями, а стукачі виглядатимуть, хто прийде оплакувати. Холодні краплі, стікаючи по стіні, раптовою земнотою обпекли потилицю. Я пересунувся ближче до входу, і тепер коноплі заступили мені більшу частину схилу. Виднівся тільки самий вершечок горба. Якби почалася облава, все одно слід було відходити до лісу. Ця клуня серед конопель – надто зручна мішень. І я з ностальгією подумав про свого старого Гочкіса, який у ділі був набагато справнішим за трофейний ППШ, а тепер знову спочивав без набоїв тут же у клуні під дилями. І ще я впіймав себе на тому, що зовсім не думаю про смерть. Можливо, я вже занадто давно готовий до неї. Геройська смерть за Україну. Ми всі себе до цього готували. І на війні це часто було далеко не найгіршим виходом. Бути скаліченим і потім ще довго мучитися лякало більше, а ще більше, ніж бути пораненим, не хотілося попасти живим у руки ворогові. І тепер, коли ніби вернулося, то і той страх вернувся знову. Не бояться тільки дурні. Живим я не дамся. То вже було вирішено колись один раз і назавжди. І про той останній патрон для себе я ніколи не забував. На крайняк могла бути і граната. Хоча для надійності я завжди відкидав три набої, старався ще до того, як плече почне відчувати віддачу приклада, бо тоді, коли кров вже закипала, всі ті думки наче б вивітрювалися, і я просто лупив і старався не промахнутися. Непомітно для себе, я ненадовго знову провалився в сон. Цього разу холодні краплі упали мені на щоку і не дозволили покінчити з двома мордатими кацапами. Вони з'являлися, наче нізвідки, і наближалися тільки по двоє, парами. І коли я стріляв, і один падав, то другий зникав сам, а підкошений двічі дригав ногами. Тоді з'являлося двоє наступних, і я знову стріляв. Так продовжувалося кілька разів. Я боявся, що в мене закінчаться набої, і вони таки закінчилися. Залишався тільки той останній патрон. Але мої руки враз чомусь стали такими важкими, що я їх ледь підняв. Я пам'ятав, для кого ця куля, але мені кортіло ще хоч раз побачити, як той гад буде дригати ногами. Коли краплини зі стелі знову обірвали цей мій напівсон, напівмарення, я підвівся на ноги і зробив крок.
відділившись від дерев, вона почала спускатися по безлісій частині горба і дещо нагадувала мураху, тягнучи за собою ще якийсь предмет, у якому я навіть не відразу упізнав ровера. Ровер – це велосипед. Ще через хвилину у постаті, що сходила з горба, спираючись об ровера, вже вгадувалась якась жінка. І хоч до неї було ще надто далеко, аби я міг когось упізнавати, неясний здогад уже зажеврів. Я навіть почав внюхуватися у дощ, начеб зважуючи, чи не привиділося мені все це, і просто не міг повірити в те, що бачив, дорізів в очах, вдивляючись з порогу клуні поверх конопель. «Боже, дай, щоб то була вона!» мимоволі вирвалося в мене разом з видихом. Важко було повірити в те, що бачив, але видіння не зникало. Більше того, жінка враз розпласталася на траві, і ровер накрив її зверху. Вона відіпхнула його, а тоді скинула з себе сіре рядно, що ним кривалася від дощу і у якому, вочевидь, тепер заплуталася. То була таки вона, Уля, ластівка. Ластівка з дощу. Більше не роздумуючи, я напролом через коноплі кинувся до неї. І вона також побачила мене і упізнала. Помахавши рукою, заходилася підводити ровера і ще раз з опалу сіла на траву. Мокра трава і для мене стала ковзанкою. Вже вирвавшись з конопель на чистий луг, я раз по раз слизькався, а останні кілька метрів до дівчини таки проїхав на спині. Стригнуло болем у рані, годі було відразу й підвестися. У такій позі і застала мене Уля. Кинувши ровера, швидко збігла з горба, і вже вона мені допомагала підвестися. І хоч сама була як хлющ і в болоті, але не стримувала сміху з моєї безпорадності, поки не побачила крові у мене на халоші, що знову виступила. «Що з ногою?» У першу мить якось аж відсахнулася. «Що сталося?» Мружачись від дощу, злякано зиркала на мене. Але очі її все одно випромінювали тепло. З рум'яними щоками, з прилиплими до чола русявими кучерями, що вибилися з-під туго зав'язаної хустки, вона була чудовою. «Так-так, за присторч зачепився», – сказав я, і вона допомогла мені підвестися. Ми вернулися до ровера, я підняв його і, шкутильгаючи, попхав через коноплі до клуні. Але невдовзі колеса залипли настільки, що перестали крутитися, то довелося повісити рамою на плече і нести. То був наш старий, ще з дитинства знайомий мені ровер, і належав він моєму старшому братові. Колись ще з Польщі його виміняли на базарі у Вишнівці за 2 копи яєць і 5 пуда масла. Мати казала, що вже давно переставила його через перелаз сусідові дядькові Степанові Улиному татові. Підвода з Крем'янця трапилася. Екзамен аж через 3 дні, то вже буде останній. Я й книжку прихопила. «Будемо разом вчитися», – щебетала дівчина, і знову все більше ставала схожою на ту ластівку, яку я пам'ятав. «А як ти знала, що я? Що ти тут? А ти ж сам мені казав про клуню у чорному лісі, де ти днюєш після наших ночей, а вона ж тут одна».
Але ж у тебе рана. Звідки? І, допомагаючи мені у тій хвилі знімати з плеча ровера, дівчина з пересердя аж рвонула його до себе. Але замість відповіді я ще раз запитав, чи не впало їй у око щось підозріле. І, отримавши заперечну відповідь, вже коли затягнув ровера в клуню і розвісив на ньому улене мокре рядно, а ми присіли на сіно, я у кількох словах, свідомо упускаючи деякі деталі, розповів їй про все, що тут відбулося. Відтак мусив ще раз розбинтовувати ногу. Уля уважно слухала мене, і лише з того, як тремтіли її пальці, коли вона мазала йодом з трофейної аптечки краї моєї рани, було помітно, що мої слова подіяли на неї. Тоді я зізнався їй, що нині і сам планував до неї у Крем'янець на трофейному вілісі, і це її налякало ще більше. Але коли я сказав, що у будь-яку мить може початися облава, і що їй треба зараз же йти назад у село та негайно повертатися до міста, вона заперечливо захитала головою. «А можна я побуду, хоч поки дощ не перестане?» – знизала плечима Уля. «Що вже тепер?» – вона розв'язала і скинула з голови мокру хустку. «Здається, цієї миті ми обоє подумали про одне і те ж, що це може бути наша остання зустріч. Щоб обірвати німу паузу, що враз повисла, я перевів погляд на підручник з політекономії, якого Уля, ще як ми тільки зайшли в клуню, витягла з-за пазухи і кинула на сіно позад мене. Сказала вдома, що провідаю Гальку. Вона з Вікнинецьких хуторів і вчиться зі мною. Хворіє зараз. Для того я і книжку прихопила. Думала, що дощ пішов, скажу. У лісі пересиділа. Та й вернулась. Бо куди вже їхати? А я і їсти принесла. Бач, була б забула. Кинулася вона до ровера, де позад сідла був прив'язаний невеликий вузлик. Я відповів, що не голодний. Як виявилося, у вузлику було 2 скибки житнього хліба, 2 шматочки сала і навіть 2 картоплини. Правда, хліб трохи розмок. «До сала ще б цибулі», – сказав я, і аж тоді зрозумів, що бовкнув трохи не те. Посміхнувся ніяково. Уля й собі посміхнулась. Деякий час ми мовчки їли і слухали шелестіння дощу по даху і коноплях. Звичайно, вона думала про те, що тепер буде з нами, і я також про це думав. «А може і мені записатися до колгоспу?» – підморгнув я їй. І це виглядало, як ще одна спроба розрядити напружену мовчанку. Але в очах дівчини ще мить тому, готових наповнитися слізьми, враз спалахнула іскорка, вона посміхнулася. «Боюся, тебе туди не запишуть. Що ж, тоді залишається тільки лісником». Посміхнувся я їй у відповідь. «Хіба в лісники?» «Ти вже й так лісовий», – нагадала моє псевдо Уля. «Куди ще далі?» «Думаю, довго бути лісовим вони мені тепер не дадуть. Тут вже не дадуть». Я подивився на трофейний ППШ у кутку. «Може б ти йшла? У дощ якраз непогано. Я проведу». «Ти що? Не хочеш, аби я ще трохи побула?» – перехопила вона мій погляд. Нагнулася і підняла автомат. «У, важкий! Постав його, будь ласка!»
і посміхалася мені, наче б винувата, коли не могла з першого разу роздерти косми, а потім почала викручувати, збираючи у жменю краї спідниці, і нарешті попросила мене заплющити очі. «Ото вже буде радянських вчительок», – кинув я, заплющивши очі і намагаючись надати своєму голосу іронічної тональності. Але вийшло якось дуже сумно. «А я ще візьми і додай. Будете читати руські газети і водити дітей під їхні дурні марші. Може, я зараз і нікуди не піду, бо, може, й сама не хочу читати радянських газет. Невже я гірша за німаку? І де ти його виграбав? То не той німець, що ти думаєш. Після того, як тих з гарнізону постріляли, що тепер казати? Де ти його взяв, того німця? Він баварець, а то є трохи різниці. І він якраз до стріляння не дуже. Помагав мені закопувати. Почав я ніби виправдовуватися. І вже навіть шкодував, що сказав ластівці про Віллі. Він з пленних на Донбасі до мене пристав. Що він там на шахті робив? Та щось таке, я ж кажу, земляних робіт майстер. Гляди, якби він ще й тебе не закопав. Пам'ятаєш, як ті німаки були зверхні, поки їм тоді коло лугу на Пещатинецькій дорозі не дали? Але замість відповіді я розплющив око, спершу праве, наче прицілюючись, а потім і ліве. Я побачив оголену спину з цяткою родимки на лопатці, тонку талію, а з-під ліктя, коли вона стріпувала блузку, стирчав гострий сосок, мов родзинка на великодній пасочці. Уля відчула, що я спостерігаю, оглянулася. «Безсовісний, ти ж мав не дивитися», – кинула вона через плече і враз повернулася до мене всім корпусом. І тепер вже ніяка сила не примусила б мене заплющити очі. Її великі білі груди обвисали аж на живіт, і мені враз перед самим собою стало незручно за цю мою спостережливість, і водночас дуже хотілося доторкнутися до них. Тепер, серед білого дня, я безсоромно розглядав улені принади, і мені це подобалося. Але їй самій, вочевидь, було не дуже затишно від мого пожираючого погляду. Вона схрестила на грудях руки, і я помітив, що на її ліктях і плечах повиступали сироти. Я згадав про те армійське одіяло, що прихопив з Віліса, коли йшов сюди, але його ніде не було, поки я побачив, що сиджу на ньому. Підвівся і цього разу навіть не відчув болю в нозі, схопив одіяло і обкутав ним дівчину. «Ой, таке колюче!» – стинула вона плечима, зиркаючи на мене знизу вгору. Я обняв її, пригорнув до себе. А коли я підставив знизу свої руки, її груди виявилися несподівано важкими і прохолодними на дотик. «А у тебе теплі руки», – сказала вона, – «а сам ти мокрий. Скидай свою робу. Там в машині ще є трофейне обмундирування. Можеш бігати, потривожити Віллі. Нікуди не треба бігати, стій тут». Поки я притримував на її плечах одіяло, Уля розстібала гудзики на моїй запраній шахтарській робі, а тоді і на сорочці. У неї на чолі, щоках та шиї ще трималися росинки дощу, і я цілував їх, злизуючи. Її повні перса з твердими родзинками маленьких сосків, я цілував їх найдовше. Шкода, якщо дістануться кацапові.
І потім я не відчув жодної холодної краплі, яка б зі стелі упала мені на спину. Чи то ми й справді так вдало лягли, чи дощ нарешті втихомирився, і пізніше, коли, залишивши Улю на сіні, обкутану трофейним одіялом, я виглянув з клуні, то над лісом на заході побачив стрічку блакитного неба. Зі стріги ще капало, але з неба замість дощу вже сіялася легка, прозора мжичка. «Не знаю, коли ж вони кинуться пропажі?» – згадав я про тих гарнізонників. «Мабуть, думають, що зашилися десь і п'ють». «Проп'ють, то я можу тобі також розказати». Уля підвелася і почала одягатися. «Ти думаєш, що всі ці роки я тільки вчилася? Ти ж, напевно, і не знаєш, що я була в Службі безпеки». «Ти була в СБ?» – перепитав я. Це зізнання мене й справді здивувало. «Перший раз мене взяли випадково. Побили, помучили, але ніяких фактів у них не було. Приїхав тато і забрав мене з району. А другий раз була спіймана на весіллі у варки Кремнючки на Загорині. Зранку в селі була облава, і всі думали, що вони вже забралися, і ми з подругою вирішили піти. Але пізно ввечері хату, де було весілля, обступили НКВДісти. Всіх немісцевих відокремили, приставили варту, а тоді самі засіли до весільного столу. Я уважно слухав, а Улянка розповідала, як потім її повели в іншу хату, де її збирався допитати сам начальник гарнізону. А щоб вона не здумала говорити неправду, наказав їй розпалити в печі і поставити гачок, яким пообіцяв припікати, якщо буде мовчати чи обманювати його. Але поки вогонь розгорявся і нагрівався гачок, той начальник настільки сп'янів, що після кількох запитань схилив на стіл голову і заснув. «І що ж ти зробила?» – запитав я, і дивлячись на одягнуту Улю, і собі почав одягатися. «О!» – засміялася Уля. «Коли він захропів, я на защіпки закрила всередині двері, сховала під лавку автомат і, виглянувши, де стоїть вартовий, роззулася і тихо вискочила у вікно. Потім ще день пересиділа там же, на Загорині, у хаті тітки одного із стрибків, яка не була під підозрою. Але мене і не шукали. Видно, тому Гімнюкові соромно було признатися, що так по-дурному упустив мене, навіть не встиг запитати, хто я і звідки. Та я йому і не сказала б. Напевне, сказав своїм, що я чиста. То ти, я бачу, героїчна дівчина. І тепер аж 20 км здолала, щоб навідати лісовика. То хіба полями 20, а дорогою більше. А я хіба про що? Ти ще більш героїчна, ніж я думав. Та й про СБ я не чув. Ще раз видав я своє здивування. Але Уля, здавалося, слухала мене якось упіввуха. Вочевидь, власні спогади захопили її, і ще щось, про що вона мені хотіла сказати, але наче б не наважувалась. І другого разу мене зненацька заскочили у тій же передмірці, але вже не на Загори, ні, а у самому селі. Там у нас повно родини, ти ж знаєш. Але ходила я не до родичів, а верталася із заруддя, що аж за Вишнівцем, куди носила важливого грипса, а дорогою назад зайшла до тітки. Там я збиралася і заночувати, бо ж вдома так і сказала, що йду до тітки, але не встигла і повечеряти.
не поспішати відкриванням дверей, швидко через заднє вікно вискочила у двір і перебігла до хліва. У хліві підперла зсередини двері, однак вилізти на горище не було по чому, як тільки по корові, що стояла навпроти діри. Зі слів Уляни я настільки чітко уявив і ту корову, і те, як вона, спершу ставши на жолоб, а з нього на корову, вхопилася за край стелі і видряпалася на горище, наче й сам був там з нею. Уповномочений по шкурах. Потім я роздерла два сніпки і стрибнула. Дівчина зробила паузу і засміялася. І приземлилася на щось м'яке. Воно упало і закричало. «І хто б це ти думав?» «Хто?» «Кацап без штанів. То був один із солдатів, який сів за хлівом по нужді. Так, щось не щастить їм у цій позі», – згадав я про того іншого, що обвалився разом з берегом у копанку. Поки він став і побіг у хату кликати своїх, я була вже далеко. Хоч пущена навмання черга і просвистіла у метрі наді мною. З усмішкою на встах продовжувала Уля, але очі її залишалися невеселими. Вона ніби чекала чогось, якогось запитання чи що. «Нам би сотню таких, як ти, і можна хоч 100 років воювати», – сказав я. «Народ втомився воювати, сам бачиш», – кинула вона у відповідь, мабуть, очікуючи почути від мене зовсім не те. «Іди до мене», – покликала тихо і зробила крок назустріч. «Я ж он, як бачиш, не втомився. А ти знаєш, що, наприклад, до мене офіцер НКВД заходить», – тихо мовила Уля. І коли я глянув на неї зверху вниз, і її очі говорили, вона не жартує. «Ти не жартуєш?» – перепитав я про всяк випадок. «Правда, то буває рідко. Ні, ти не думай, нічого такого. Він тільки в інститут за мною заходить, а тоді ми просто бесідуємо». «Бесідуєте? Про що ж з ним можна бесідувати?» «Напевне, то він так вербує мене», – пояснила вона. «Я так думаю». «Ти їхня агентка?» «Нічия я не агентка, я тобі правду кажу. А що мені робити? Не говорити з ним? Вони вже щось знають про тебе?» «Не думаю. Чого б він тоді так довго ходив кругами? Напевне, я йому просто подобаюся. Не лякайся. Я нікого не видала і ніколи не видам». «А може його пристрелити?» «Ні, ти, я бачу, хочеш, щоб ми всі загинули. Але ж провід так не вважав. Так що вже на то пішло? Хіба нам не потрібні свої люди у їхньому НКВД? Чи краще його втопити?» «Ні, я його просто задушу». «Ти, я бачу, зовсім здурів. І що, з СБ усіх беруть в НКВД?» «Непогана кар'єра із СБ в НКВД», – спромігся я тоді на іронію. «Ні, я не те мала на увазі». «А що провід? Хіба тут ще хтось є?» – стинув я плечима. «Останнім був Климко», – зітхнула Уля. «Галичанин, блідий дуже. Видно, зрік сонця не бачив. Раз уночі заходив з хлопцями в нашу хату. Я бачила, скільки ж то вже минуло. Либон десь у 50-му навесні. Кажуть, підірвав себе гранатою в Кіптисі. Солдатів було як блощиць. Вони тоді відбивали, грабували, палили садиби та ще й нас списували. Люди стали відходити від нас, боятися, почали нас видавати. «І що ти про це говориш із своїм НКВДістом?» – запитав я Улю, коли вона у черговий раз, важко зітхнувши, відвела очі. «Ніякий він не мій, ти мій», – відповіла вона, і наші погляди знову зустрілися. «А з ним так, в основному про погоду.
інтелігентний такий, все м'ятними карамельками пригощає і називає себе чекістом. Але, відчуваю, при потребі поставив би до стінки, не задумався. Очі такі олов'яні, водянисті, холодні, як лід. Валити б між роги, вмить би розтанув. «Олексо, перестань, не будь таким», – пригорнулася до мене Уля. Я хотів було згадати про її двоюрідного брата Дмитра, якого ще перші совіти у 41-му, коли німці раптово натиснули, разом з тисячами інших порішили у крем'янецькій тюрмі. Його знайшли серед гори трупів з виколотими очима і дротом від вуха до вуха, протягнутим на виліт. Що ті звірі поробили там з людьми, неможливо й описати. Після того багато наших хлопців заприсяглися чавити ту сволоту, де тільки можна. Але погляд її фіалкових очей був чистим і твердим. І я зрозумів, що вона нічого не забула. І не місце, і не час було влаштовувати їй зараз допит. Бідна моя, дорога Улю, пробач мене за все. Притис її до себе міцно, поцілував у скроню. Ти так, ніби зібрався помирати, чи, може, хочеш здаватися? Здаватися не буду, от і не здавайся. Такою ти подобаєшся мені ще більше. Тоді вибирайся звідси і постарайся залишитися живим. І ще. Вона кинула погляд повз мене десь за одвірки на ліс, а тоді перевела його на куток, де стояв зіпертий на стіну ППШ. «Що ще?» – запитав я. «Мені пора йти». «Так, пора». «А як би ти назвав сина, якби він у тебе був?» «Сина? Ти про що?» «Та ні, не думай, я просто так». «Якщо син, то Андрій. Якщо брат, то Василь. Якщо батько, то Тарас». Заскочений зненацька, вовкнув я, аби не мовчати. «Але ж твій батько був не Тарас. Зате брат Василь, і ти його знаєш. То була його приказка така. А ти сам як думаєш?» «І я так думаю». Уля обняла мене за шию і міцно поцілувала в губи. У цю мить я почув крик сови. Раз, а потім ще раз. Я відразу визначив, що це Віллі. «Може, зачекай, я подивлюся, що там сталося». «Що, навчив німця кричати совою?» – здогадалася Уля. «Хочеш його побачити?» «Думаю, не варто. Для нас обох так буде краще, якщо ми не будемо одне одного бачити. І справді, я й забув, що ти тепер ще й не наша агентка». «Ага, у вашій боївці саме такої й бракує», – посміхнулася Уля, підійшовши до ровера. «Все-таки краще зачекай, поки я вернуся», – сказав я і, взявши ППШ, вийшов з клуні. Виявилося, колишній піхотинець просто хотів переконатися, чи не сплю я на посту. Видно, він сам до того куняв у вілісі під тихий шурхіт дощу, а тепер заходився вдавати пильного. Я так і сказав йому, але коли вернувся назад до клуні, то моєї ластівки там вже не було. Вона вирішила піти, не попрощавшись. Може, і справді, щоб не ятрити душу. Так було б краще. Але її шлях видавали відбитки шин. І я якось мимоволі неквапом пішов слідом. Вирішив поки ліс на зерці супроводжувати Улю до себе.
але через кілька кроків зауважила, що далі вододілу мені йти не варто, мовляв, можемо наткнутися на когось із сільських. Далі я не піду, погодився я, але все ж за вододілом ми пройшли ще два рази стільки. Дійшли аж до старого дуба, за яким між деревами вже проглядалися ще з дитинства пам'ятна галявина Позіхайло. Уля говорила про останні інститутські іспити, про своє направлення у школу в село Гриньки. Це на самій межі біля колишнього польсько-совітського кордону. Казала, що вже навідувалася туди на оглядини і що їй там навіть квартиру підшукали, та й що директор нічогенький. А отож навесні почали і в нашому селі школу будувати. Ти що, не чув? Буде десятирічка, то, може, і мені вже тут місце буде? Чому ж? Чув. Тільки чого вони там вчити будуть? Але хай будують, з собою не заберуть. Люблю новобудови. Я навіть вночі ходив дивитися, то зразу коло старої школи. Там, де наших хлопців мордованих на сніг викидали. З того кар'єру, що на Поповій горі камінь возять, мов би не чуючи мене, продовжувала Уля, але враз осіклася. А хто тобі про хлопців розказував? Мати? Тебе ж тоді вже не було тут. Так, мати. Але твоя мати не бачила, а я бачила. Їх не там, їх коло Машкової корчми порізаних, побитих, з воза поскидали, а то через дорогу від школи. Але там наших не було, бо нас погнали дивитися. Чула потім, що то були юсковецькі хлопці із Краснолуки, а один ніби аж з Ямполя. А корчма що, справді згоріла? Горіла та погасили, то тепер її на школу розібрали, а на її місці буде клуб. Кажуть, на той рік школу закінчать, але ж і до Гриньок недалеко. А поки сюди перейду, батьки самі побудуть. Коли вона почала про те, що батьки тепер залишаться самі, я запитав про її молодшу сестру. «А де ж Мавка?» – згадав я Мотряне псевдо. Щось і моя мати не згадувала про неї. «Мотря? Вона вже давно не Мавка, та й не Мотря вона вже, а Марта», – зупинилася Уля, сторожко зиркаючи вздовж стежки, наче б нас хтось міг підслухати. Але я й сам тримав у полі зору весь простір, аж до Позіхайла. Ще вологий після дощу ліс мерехтів тінями, і, здавалося, був повінця наповнений пташиним щеботом, незвичайними лісовими звуками. Ми зійшли зі стежки, і тепер, якби хтось на ній з'явився, помітили б його завчасно. А коли сонце ненадовго ховалося, зникали тіні, і у лісі ставало похмуро, то пташки і собі притихали. Тоді віддалений гавкіт і кукурікання, що долинали від села аж сюди, нагадували, що у долині за Позіхайлом вже починаються перші хати. Мавка вийшла за уповномоченого і виїхала. Був тут один, вже років зо три, як вона переїхала з ним на Закарпаття. Знизавши плечима, продовжила Уля. Його перевели туди по службі, а там її називають Мартою. Там для них так звичніше. Вже краще Марта, ніж Матрюна, скажи. Як той Ніколай її часом кликав. «Що за Ніколай?» «Та ж той, уповномочений, присланий. Заготівлями займався, ну і податками. Кожна ж яблунька у садку...»
то шкуру від нього мусить здавати державі. Чув таке? А Мотря його, можна сказати, і урятувала. За ним вже наші хлопці полювали. Що за хлопці? Не знаю. І за хлопцями полювали, а хлопці за ним полювали. То сестра його і вмовила, щоб десь в інше місце попросився перевестись. То тепер, виходить, маєш родича уповномоченого? Виходить, що так. Зараз вони у самому місті, в Ужгороді. Мотря у обкомівській їдальні робить, вже наче б хвалилася Уля. І тепер вона Марта. Що ж, дівчата ви, я бачу, справні. Що ти, що Мавка? Ти ж, он, агентки не наші, записалася. А Мавка тепер буфетниця наркомівська, обкомівська. Я й кажу, ми якраз туди, на Карпати, і пробиватися будемо. То, може, хоч пообідаємо у наркомовській їдальні? Перестань, Уля ж зблідла після цих моїх слів. Вона вхопила мене однією рукою за лікоть, а іншою взяла задула трофейного ППШ, почала трясти і зашипіла благально, наче по змовницькому: «Не роби цього, чуєш? Погубиш і себе, і її, і всіх нас. Заспокойся, я поки що нікуди не їду. Я ще не вийшов з цього лісу», – відповів я, проте мене різнув цей її благальний тон. Мовби ми вже стали настільки чужими, що мене треба було просити і вмовляти. «Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями. Пам'ятаєш, Шевченкове? А ти б хотів, щоб нас повбивали?» – огризнулася Уля. «А той Ніколай – непоганий чоловік. Тепер тобі треба виходити за НКВДіста», – буркнув я, забравши її руку з дирявого дула ППШ, проте не випускаючи зі своєї долоні. Але ці мої слова її розсмішили. «Ти що, сплюнь три рази?» – тупнула вона ногою. «Слухай, а може тебе розстріляти як зрадницю?» – сказав я, пригортаючи її до себе. «А ти спробуй», – відповіла вона, і дивилася на мене в притул, знизу вгору. І мені паморочилося в голові від того її погляду. Серце знову наповнилося ніжністю, давно забутим почуттям, відчуваючи приємне тепло дівочої руки у своїй руці, я нахилився і поцілував її в уста. Вона відповіла поцілунком, і я подумав, що, може, саме за цим і йшов за нею аж сюди. Я відчував її дихання в себе на плечі і навіть перестав думати, що це, можливо, наша остання зустріч, і що мені вже пора вертатися. Уля пригорнулася до мене міцніше, а тоді враз відсахнулася, відступила на крок і поманила за собою вглиб лісу. У видаленку збоку від позіхайла були густі зарослі папороті. Вона розстелила на землі рядно, а тоді допомогла мені роздягнутися. У наших головах кілька листків папороті приклалась горілиць, і червона цвіль її цвіту знизу на листках справді нагадала мені вицвілу кров. І коли потім мене вжалила в п'яту кропива, а коліно раз по раз натикалося на твердий гострий пристарч, що випирався з-під рядна, я, звиваючись вужем, і справді відчував себе молодим змієм, що дихає вогнем, і вже не чув ні щебету пташок, ні гавкоту собак із села. Все заглушив голос плоті і навіть про те, що ровера ми забули під старим дубом біля стежки. Я згадав лише тоді, як ми вже лежали, віддихуючись, на ще й досі вогкому по краях, але вже зігрітому нашими гарячими тілами рядні. Я ще продовжував пестити її, цілувати її гарно.
з посмішкою запитала Уля, коли ми вже почали одягатися. «Ну, вже не так сильно», – так само з посмішкою відповів я їй. «Хоч, може, і варто було б, щоб більше нікому не дісталося. А хіба ти не зрозумів?» Її фіалкові очі, що знову зблизька дивилися на мене, і, здавалося, займали півсвіту. «Хіба ти не зрозумів, що я ніколи, чуєш, ніколи, що я більше ніколи нічією не буду?» Вона майже благально дивилася на мене, змахнувши звії сльозинку. «І те, що ти казала про сина», нарешті видушив я з себе те слово, «то правда? Про твого сина, про нашого з тобою, розумієш?» Уля відвела погляд і наче б спрямувала його в саму себе. «Ще кілька днів, 2-3, і можна буде сказати, напевне», – зітхнула вона, зігрівши моє плече своїм подихом. «Три дні? У нас і дня нема. А якби був син, як би ти його назвав?» «Син?» – перепитав я. «Якщо син, то Андрій, а брат – то Василь, а батько – то Тарас», – повторила Уля і засміялася. «Ну, добре, тоді я це вже чула, то будемо прощатися», – сказала вона і поцілувала мене в губи своїми м'якими, теплими устами. Але коли я хотів затримати поцілунок, то мені це вдалося тільки на мить. Я так і залишився на стежці, проводжаючи її поглядом, доки міг бачити. Вийшовши на галявину, позіхайла, дівчина оглянулася, помахала мені рукою. Те, що сказала мені на прощання моя дорога ластівка, моя кохана Уля, те, заради чого вона і знайшла мене в чорному лісі, враз наповнило моє життя новим змістом, посіяло в душі дивну радість і водночас велике сум'яття. І щоб віру кріпку мав, те, що батько каже, з якогось дива крутилося в голові з того ілюстрованого журналу для молодіжі. І хоч більше безглуздя важко було уявити, я саме ці рядки шепотів сам до себе, як навіжений, зійшовши зі стежки і продираючись крізь кущі глоду по схилу до Попової гори. Вертатися на ставки я вирішив іншим шляхом, ніж ми прийшли. І хоч то було трохи довше, але оскільки вже тут опинився, мені хотілося на прощання оглянути ще й цю, так добре знайому з дитинства, ближчу до села частини лісу. Ця земля колись належала церкві, від цього й назва пішла Попова гора. То була гряда найвищих горбів, що панували над усією долиною Горені. Коли я вийшов з лісу, то у кар'єрі під горою, де й колись били камінь, і який тепер став чи не удвічі глибшим, я побачив воза з кіньми і почув людські голоси. Довелося знову заглибитися в ліс і підійти до гори з іншого боку, ярками, порослими сосниною, упереміж з колючими кущами. Ця соснина, либонь, вже була тут насаджена за савітів, але сосни прийнялися і пішли в ріст. Спершу я хотів вилізти на сам вершок Попової гори і оглянути знайомий краєвид, але потім передумав. Все одно я мало що міг роздивитися, а от мене таке могли побачити чи ті з кар'єру, чи навіть хтось із прилеглої вулички –